Словенії гучний скандал навколо затримання російських шпигунів. Прем'єр-міністр країни звинуватив у зміні дати арешту підозрюваних у шпигунстві на користь Російської Федерації. Про це пише видання Євректів. За словами колишньої міністерки внутрішніх справ Словенії Роберти Голуб, так звали очільника уряду, відклав першочергову дату їхнього арешту, бо це мало статися на наступний день після великого референдуму. І буцімто в ході плебісциту громадяни повністю підтримали уряд Голуба. І тому прем'єр не хотів, щоб арешт шпигунів затьмарив його успіх. Не хотів змішувати ці дві справи, для нього великі. У той же час Голуб відкинув звинувачення, заявивши, що це галюцинація, цитую, яка абсолютно не відповідає дійсності. Звинувачення зараз вивчає парламентська комісія, яка наглядає за службами розвідки і безпеки. Це в Словенії, нагадаю.